За останні декілька тижнів слово «коронавірус» стало найбільш вживаним для нас усіх. На профільній депутатській комісії з питань місцевого бюджету, засідання якої відбулося у Смілі 2 квітня, також говорили про нього. Постало питання виділення коштів для реалізації низки заходів, спрямованих на запобігання поширення небезпечного коронавірусу на теренах міста. Попередньо керівник відділу з питань цивільного захисту та оборонної роботи Юрій Лагунов озвучив суму у майже 2 мільйона гривень. Прошу збільшити фінансування на суму 1 мільйон 76 300 гривень. Дані гроші плануються на придбання антисептичних засобів 100 літрів по 150 гривень на 15 тисяч гривень, придбання захисних костюмів 200 штук по 200 гривень на 40 тисяч гривень, придбання дезінфікуючих засобів 50 кг по 450 гривень на суму 22,5 тисячі гривень, придбання безконтактних інфрачервоних термометрів 10 штук по 4,5 тисячі гривень на 450 тисяч гривень. Придбання масок одноразових 5 тисяч штук по 4 гривні на 20 тисяч. Масок багаторазових 500 штук по 20 гривень на 10 тисяч гривень. Рукавичок медичних одноразових 5 тисяч штук по 4 гривні на 20 тисяч гривень. Бензину і дизельного пального, це на випадок, якщо в нас будуть функціонувати блокпости, то це буде для забезпечення роботи блокпостів. 200 літрів, там в середньому по 26 гривень за літр на 52 тисячі гривень. І резерв, щоб був на придбання матеріалів, яких буде виникати необхідність в непередбачуваних випадках, на суму 100 тисяч гривень. Це всього на суму 729 тисяч 500 гривень. Я також прошу збільшити витрати на заходи з попередження надзвичайних поділів в даці надзвичайних ситуацій. Сюди буде включено перевезення медичних працівників, які зараз... Наразі вже перевозяться. Так, вже перевозяться перевізником Кридзинським на суму 625 тисяч гривень. Також перевезення громадян, які потребують лікування методом гемодіалізу, на суму 19 тисяч гривень. Проведення дезінфекційних заходів на суму 80 тисяч гривень. На випадок роботи блокпостів, харчування особового складу, який буде задіяний на блокпостах, із розрахунку 3 особи, 3 рази в день харчування на 7 постів, які ми вирахували, 88 тисяч 200 гривень. Потім необхідно витрати на послуги, ну не необхідно, якщо в разі, не дай Боже, стане така потреба, на послуги з поховання. Так як дане поховання буде відбуватися не загально прийнятим способом, а з методами дезінфекції. Так, послуги з поховання з розрахунку на 50 осіб 1292 гривні на особу на суму 64 600 гривень. І в резерв на випадок непередбачуваних подій придбання забороненіших послуг, щоб був резерв 100 тисяч гривень. Занепокоєння щодо подальшого розвитку подій висловили і працівники міської поліклініки. Мовляв, працювати працюють, а ось чи отримають зарплату, впевненості не мають. 30 березня було підписано, ми підписали договір з НСЗУ про надання послуг, гарантованих послуг по, з НСЗУ по поліклініки. Відповідно до цього договору капітаційна ставка складає 627 тисяч гривень на місяць, це як гарантована оплата. Інші кошти ми повинні заробляти самі. Ну, оскільки зараз перекарантинний період і вторинна ланка – це консультативна допомога. Кількість ось людей, які приходять і які йдуть на консультацію, їх зменшена. І ми просто фізично, саме одна із послуг – це амбулаторно-поліклінічна консультативна допомога, ми просто кошти це не зможемо заробити. Ті кошти, які по іншим послугам, ті кошти – це наш кабінет, кабінет довіра, наш кабінет замісної терапії, вони на себе зароблять. Основна маса людей, а це основна маса консультативної поліклініки, ми просто їх не заробимо, хоча б на цей квартал. Значить, по місячі там розписано, скільки в нас місячний фонд заробітної плати на сьогоднішній день з нарахуваннями біля 2 мільйонів гривень. Я просто прошу вас, або це виділити як кошти, це як стабілізаційні, як гарантовані кошти, що у разі того, якщо ми не отримаємо дотації, про що зараз говориться, що буде окрема дотація, прийнятий, підписаний вчора президентом
ще постанова про те, що буде дотація виділена на період цього карантину людям, які медичним працівникам, які працюють із особами хворими на ковірус. От, але ж більша частина цих коштів це стосується первинки і це стосується інфекційних відділень стаціонара. Вона не стосується консультативної поліклініки. На цей період просто я прошу вас підтримати нашу медицину і дати можливість працівникам працювати. Ми з свого боку на сьогоднішній день люди, які не задіяні у наданні допомоги, вони написали, хто пішов у відпустки без збереження, хто на тиждень, хто на два тижні, але все одно тих коштів, тих 627 тисяч нам ніяк не хватить для того, щоб виплатити людям заробітну плату. Є проект постанови Кабінету міністрів, якою для області передбачено медичну субвенцію. Після опублікування постанови буде здійснено розподіл між місцевими бюджетами області. Механізм такий, який діє до 1 квітня. Тобто ми побачимо, які кошти будуть передати, бачили з державного бюджету. Валенсиво, ти бачиш, у такий час ніхто на призволяще не кине. Це однозначно. Та якщо кошти на зарплату медикам у випадку дефіциту пообіцяли, то щодо необхідності фінансування озвучених заходів боротьби з коронавірусною інфекцією, смілі думки членів бюджетної комісії розійшлися. І частина з них відмовилася голосувати за виділення коштів. На надзвичайну ситуацію проголосуйте, я прошу вас, люди. Проти. Чи буде потім сесію збирати, якщо щось почнеться? Ну хто це серед ночі буде збирати або ще щось? Ну ви що, малі діти чи що? Шановні, дайте я звернусь до вас. На виконкомі мене визначили керівником з наслідків ліквідації. Я вам відверто кажу, мені телефон не замовкає вночі з цього приводу. Я не знаю, як і хто буде збиратися вночі, щоб зранку було все зроблено по місту. Ми просто положимо тут пару сотень людей. Із-за того, що не буде виділено мільйон. Давайте пропозицію поставте, то, що була 300 тисяч. Замість мільйона. І 380 тут стоїться, плюс ще 300 тисяч вийде. Це лише на перевезення, просто на всі інші видатки. Там перчатки, перебуги. Перчатки закупили в попередній лупівці. Так, що не закупили? Є ці кошти, і що? Це для охорони здоров'я перчатки. А для медицини все закупили, а для міста? Це колишня ситуація, виходить Нацгвардія. Вони вступають за на блокпости. Це на блокпости. На які блокпости? Медикам треба заробітну плату виплатити. А не блокпости. Так, що не горить. Далі є резервний фонд. Такі блокпости в Кам'янці стоять. Я поняла. А медики вас усе приходять без зарплати. А ви блокпости будете такого робити. Ну давайте всі перекривати. Ну місто перекривати треба буде. Ні, треба медикам закупити перчатки і костюми. То медикам виділили. Це ще будемо виділяти медикам. Є зарплату медикам. Є зарплату медикам. Кроме медикам, никому більше не треба. Кондратенку не треба маска. Ну по-чесному, скажіть, не треба йому маска. Ми йому на маску виділяємо, ми ні. А вам маска? І вам треба. Давайте 300 тисяч, а перед це слід. Мішки, щоб, не дай Бог, хоронити людей, треба для комунальних, а тут 60 тисяч для покування передбачено. Послухайте, це не те питання, на якому ми спотикаємося. Це МЧС конкретно виділено, повністю прораховано. Термометри закупити електричні, дистанційні. Якби ви купляли тести, ПЛР-тести, щоб викупляли, то це ще можна на це виділити. А термометри закупити, щоб міряти температуру у людей, які можуть розповідати. Та чекайте, вони ж нікуди не дінуться, ці кошти, вони ж знаходяться все одно сесії її перекидувати. А по резервному фонді хай кошти лежать. І ще одну сесію збирають. Так. І прийдуть депутати. В результаті довгих перемовин члени бюджетної комісії таки напрацювали рішення. На найближчій сесії, що має відбутися 6 квітня, вони рекомендували на реалізацію заходів, спрямованих на запобігання поширення небезпечного коронавірусу на теренах Сміли, виділити мільйон бюджетних гривень. За потреби додатково кошти пообіцяли віднайти в резервному фонді бюджету Сміли.